Всім привіт! Ви на каналі Уроки ТВ і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика. Перший клас Скворцова». Завдання буде під номером 3. Порівнюємо числа в межах 100. Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. І так, прочитай пари чисел. З'ясуй, чим схожі та чим відрізняються числа в парах. Усно склади пари чисел, подібні до поданих. Давай дивитися на наші пари чисел. Так, дуже гарно, що вони у нас різнокольорові. Зараз зрозумієш чому. І так, кожну пару ми повинні проаналізувати, чим схожі числа і чим відрізняються. 14 і 41. І так, чим вони схожі? Що тут в даному числі є цифра 1 і є цифра 4. Цим схожі вони? Схожі. Але давай подивимось, як вони стоять. Тут у нас 14, на першому місці десятків у нас 1, а одиниць 4. А тут навпаки 4 десятки і 1 одиниця. Тобто цифри однакові, а числа абсолютно різні. Тому що 1 десяток – 4 десятки. 4 одиниці – 1 одиниця. Тобто різні вони будуть в тому, що різна кількість одиниць і десятків. Тобто на різних місцях вони стоять, мають різний розряд. Навіть так ми можемо сказати. 34 і 43. Чим вони схожі? 3 і 4 тут є. Є 3 і 4, є такі цифри в цьому числі. Але 3 десятки, 4 десятки, 4 одиниці, 3 одиниці відрізняються тим, що мають різну кількість десятків, різну кількість одиниць, стоять на різних місцях. Тут дивимось, 8 і 5, 5 і 8. Цифри схожі, але тут 8 десятків, а тут 5 десятків. Тут 5 одиниць, а тут 8 одиниць. Знову-таки, вони різні. Ці числа стоять в різних розрядах. І, тобто, вони самі по собі різні. 6, 1, 1, 6. Те ж саме. Тут десятків 6, тут десяток 1. Тут одиничка 1, тут одиничок аж 6. Схожі вони цифрами, але відрізняються вони місцем розташування цих цифр. Так? Там десятки, там одиниці. 27 і 72. Бачимо, що те ж саме. 2 і 7, 7 і 2. Цифри повторюються, але на різних місцях. Різні десятки, різна кількість десятків, різна кількість одиниць. На різних місцях вони стоять. Так. Далі. І далі, як ми бачимо, все те саме. 49, 94, так? 4, 4, 9, 9. Цифри майже однакові. Ну, точніше, не майже, а цифри однакові, але стоять по різним місцям. Тут 4 десятки, тут 9 десятків. Тут 9 одиниць, тут 4 десятки. І останнє так само. 25, 52. 2, 5, 5, 2. Цифри однакові, але тут 2 десятки, а тут 2 одиниці. Тут 5 одиниць, а тут 5 десятків. Так, це ми знайшли, що спільне, що відмінне. Тепер нам треба схожі пари утворити. Тобто ми беремо два числа і утворюємо з них пари, але ставимо спочатку, наприклад, 1 і 5. Давай візьмемо 1 і 5. Спочатку ставимо на перше місце десяток і одиницю, а в другому числі міняємо їх місцями. Наприклад, 1 і 5, далі буде 5 і 1. Міняємо місцями, значить, десятки і одиниці. Далі давай візьмемо, наприклад, 2 і 8 числа, і поміняємо їх місцями 8 і 2. Потім візьмемо 7 і 3, міняємо місцями 3 і 7. І 45 міняємо місцями 5 і 4. Ти можеш взяти будь-які числа, які тобі, які ти захочеш. Так, цифри точніше, так? Ось дивись, ми поміняли місцями, цифри ті ж самі, а числа різні. Один десяток, одна одиниця, п'ять одиниць, п'ять десятків. І тут так само. Тобто все як у нас в
прикладі. Ти можеш створити свої числа, можеш навіть написати в коментарях, якщо ти зрозумів чи зрозуміла цю тему, також можеш створити свої числа і записати їх в коментарях. Ну, а якщо залишилися якісь питання, також пиши в коментарях. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал, щоб не пропустити наступні відео. Ну, я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.